Культура, національна безпека держави. Круглий стіл на таку тему відбувся в Коломиї. Організатори – Коломийський навчально-науковий інститут та музей Гуцульщини і Покуття. Місцеві науковці, митці, музейники, просвітяни, активісти, студенти говорили про те, як культура дає відсіч агресії рашистів. Впродовж багатьох років, сотень років, наша культура разом з народом зазнавала руйнування, висміювання, заборон. І от, власне, зараз ми маємо дуже несприятливий час. Ми маємо час війни, жахливої війни, коли у 21 столітті, здавалось би, вже було неможливо здійснювати такі акти геноциду, жахливі вбивства. Це не тільки воєнні дії. Ми розуміємо і повертаємося до питань культури, яке значення вона має. Тому що культура – це дуже всеохопне значення. Це є поняття нашого походження, нашої пам'яті, нашої традиції, нашого середовища, архітектури нашого мислення і нашого космосу, філософії. Це є те, що в народі казали «так не можна», бо що люди скажуть? Ми повинні так робити, а не інакше. Це наша віра, це наша мова, це наша освіта. Відповідальність за минуле, за сучасний день і відповідальність за те, як ми зможемо вибудувати мости для наших дітей в майбутньому. На сьогоднішній захист ми запросили науковців, педагогів, митців, літераторів, осіб, які вимушено переселенці і опинилися в нашому краї, студентську молодь, учнівську молодь, щоб поговорити про ці проблемні питання і розставити нові акценти щодо розвитку української культури, всіх її напрямків, кардинально переглянути наші світоглядні постулати щодо світової культури, особливо російської культури, польсько-українських культурних зв'язків. Саме ідентифікація українців – це є наша українська мова і наша українська культура. І ми повинні переосмислити. Аж 30 років незалежності нам були дані без крові, без пролитої крові. Тобто ми відновили 30 років незалежності, але сьогодні ми виборюємо вже проливаючи величезні ріки крові наших українців, як дітей, як жінок, а також військових. Чому, через що це було спричинено? Що було зроблено не так? Що було зроблено не так владою, українцями? Що було не так сприйнято? За цих 8 років Україна змінилася. І це є правда. Але чи достатньо вона змінилася? Я думаю, що ще недостатньо. Тому що там, де є російська мова, російська церква, російська культура, там є великі ризики і небезпека того, що прийде російський чобіт і російський солдат. Сьогодні в незалежній Україні мова знову проходить свій важкий татарнистий шлях, але ми обов'язково вистоїмо, тому що у нас є те, чого немає ворога. Це наш козацький дух, палка віра та наша солов'їна, яку ніхто і ніколи у нас не забере. Треба самому спочатку твердо говорити українською, розуміти, що, чого ти нею говориш, а далі все буде добре. Ми маємо любити своє, ми маємо доказувати, що воно своє, собі перший раз. Раз ми цю тему піднімаємо, ми її переживаємо, і все буде перемога.